Мої вітання у студії Аліна Солодка-Доля. Цей день у давні часи вважався солов'їним. Наші пращури ходили слухати спів солов'я. Вважали, що хороший ранок зі співу птахів розпочинається. На хороший урожай вказували сильні роси. На які метеоявища чекати нам цієї доби 4 червня, дізнаємося просто зараз. Отже, на заході спостерігаємо похмурий та дощовий день. Температура повітря вночі коливатиметься від плюс 16 до плюс 18 градусів. Вдень термічні характеристики сягнуть плюсової позначки до 23 градусів. Спостерігаємо хмарну погоду і у північній частині. Подекуди пройдуть короткочасні опади. Температура повітря протягом ночі плюс 16, плюс 18 градусів. Денний максимум 26-27 градусів вище нуля. На сході країни хмарно без прояснень. Опадів цей день не буде. Погода відзначиться теплою температурою повітря по всій території. На термометрах у нічні години – плюс 19, плюс 20 градусів, в день – плюс 28, плюс 31. На півдні хмарно та дощ прогнозуються тільки у Херсоні, на решті території сонячно та без опадів. На термометрах спостерігається від плюс 17 до плюс 19 градусів у темну пору і від 25 до 27 градусів вище нуля у світлі години. У Криму очікується сонячна погода майже по всій території, без опадів. Термометри покажуть вночі від плюс 17 до плюс 23, а в день від 25 до 29 градусів вище нуля. У центрі температура повітря вночі досягне максимальної позначки плюс 20 градусів, а в день очікується плюс 27 градусів за Цельсієм. У регіоні переважатиме хмарна погода у супроводі опадів різної інтенсивності. 4 червня 1932 року в Києві народився Володимир Скок, учений-фізіолог, доктор медичних наук. Володимир Скок – автор праць у галузі нейрофізіології, головним чином фізіології синаптичної передачі. Проводив дослідження дії фармакологічних препаратів на нервову систему тварин і людини. Лауреат Державної премії України. Далі про погоду. Тож, у Києві та області найближчі доби впевнено триматиметься дощова та похмура погода. Температурні показники протягом усієї доби в межах від плюс 18 до плюс 27 градусів у день. Вітер південно-східний – 3-8 метрів за секунду. На цьому все. Нехай у серці завжди панує сонячна погода за будь-якої життєвої негоди.